Я цим хочу говорити до цілого світу, що незважаючи на те насильство, як гвалтують наших дітей, дівчаток, хлопчиків, молодих і поважних людей, як каструють наших чоловіків, творять геноцид для того, щоб вимер наш рід, щоб вимерла Україна як така. Цього ніколи не буде, бо ми завжди будемо народжувати діток. Ми будемо дарувати їх світові для щастя і для любові. Сторона моя. Наша доля тут писана.